Латвія конфіскувала до свого держбюджету 50 мільйонів євро, котрі, підозрюють, належали українському віце-прем'єру часів Януковича Сергію Арбузову. Про це повідомили в програмі журналістських розслідувань де-факто на латвійському телеканалі. А от інформагенція Делфі цитує генпрокурора Латвії Еріка Калмерса, мовляв, українські колеги не повідомили, що ці кошти справді вкрадено в держави і що їх треба повернути. Законодавство Латвії дозволяє до кінця розслідування визнати кошти на підозрілих рахунках нелегальними і конфіскувати їх, сповіщають місцеві журналісти. У вітчизняній генпрокуратурі цю ситуацію назвали непорозумінням. Порушені в публікаціях ЗМІ питання щодо наявності окремих складнощів в роботі цих взаємодій між українськими правоохоронними органами та органами правопорядку Латвійської Республіки дійсно мають місце. Ми вже зустрічалися з непоодинокими випадками щонайменш формального ставлення попередні періоди до виконання міжнародних запитів наших партнерів. Наразі нам належить подолати цю стіну непорозуміння. Колишній віце-прем'єр Сергій Арбузов запевняє, 50 мільйонів євро в латвійських банках не мають до нього ніякого відношення. В Фейсбуці він написав, що не тримав грошей в Латвії, що Генпрокуратура України не має стосовно цього жодних доказів.